Доброго дня! В ефірі інформаційна служба Нового ГП і сьогодні з вами Кимчук Олена. Зараз у абітурієнтів виникає дуже багато запитань щодо вступу, відповіді на які підготувала моя колега. Ольго, ви з нами? Доброго дня! Зараз я знаходжуся у 7-му корпусі Національного університету водного господарства та природокористування. Саме в цьому корпусі знаходиться приймальна комісія. Абітурієнти при вступі складатимуть мультипредметний тест. І обов'язковим для всіх спеціальностей і для всіх університетів є мотиваційний лист. В Нове ГП понад 60 спеціальностей. При вступі на дві спеціальності, а саме фізична культура і спорт, архітектура та містобудування, абітурієнтам, окрім мотиваційного листа, потрібно буде пройти лише творчий конкурс. На вище виведені спеціальності абітурієнти при вступі на бюджет і на контракт складатимуть мультипредметний тест. А на всі інші спеціальності при вступі на бюджет абітурієнт складає мультипредметний тест. Для контракту буде достатньо лише мотиваційного листа. Ви назвали цифру понад 60 спеціальностей, де абітурієнти можуть ознайомитися з повним переліком. Перелік спеціальностей абітурієнт може знайти на офіційному сайті університету за посиланням. Ще питання. Чи можна вступати із сертифікатами ЗНО 19-21 років? Так, ви можете подати кредити цих ЗНО згідно переліку, який був у минулому році. І останнє запитання. Чи вже відомі орієнтовні дати вступної кампанії? Так, відомі. З 29 липня по 3 серпня прийом заяв. 29 серпня – оголошення рейтингу. 2 вересня – подача оригіналів. І 5 вересня – зарахування. Ольго, дякую. Це були останні новини на сьогодні. До нових зустрічей. Що там, знято? Да, нарешті зняли. Дякую, що підмінила. Вступайте в Нове ГП.